Десятки поранених та загиблих. Російські терористи завдали ракетного удару по центральному ринку у Константинівці Донецької області. Станом на 16:30 відомо про 31 постраждалу особу. 16 людей загинули. В МВС повідомляють, що удар прийшовся на ринок. Пошкоджені або знищені близько 30 павільйонів. Вщент згоріли легкові автомобілі та 8 торговельних об'єктів. На місці працюють усі необхідні служби, однак пошуково-рятувальна операція триває і досі. Президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції з прем'єр-міністром Данії Метте Фредеріксен відреагував на черговий випадок російського тероризму. Почуємо далі пряму мову. Щодо чергового російського теракту на Донбасі, в місті Костянтинівка, який відбувся сьогодні, удар просто по ринку, по магазинах, по аптеці. Я просто, хто там був, я був багато разів в Костянтинівці зі своєю командою, і хто знає це місце і прекрасно орієнтується, що це цивільне місце, там немає ніяких військових частин і близько. Удар навмисний, ми розуміємо, що вони роблять. Те саме, що і було раніше, коли відбуваються ті чи інші позитивні наступальні кроки українських сил оборони в тому напрямку, завжди росіяни б'ють по цивільним людям і цивільним об'єктам. Я знаю, що вже є заяви з російської сторони, якийсь наш літак, щось не туди він попав, абсолютно брехня. Ми розуміємо, що там відбувається, з яких видів вони вдарили по нас. Вони завжди б'ють в цьому регіоні, а зараз вони навмисно, прицільно ударили по ринку. Просто конкретно по ринку. Новим міністром оборони став Рустем Умєров. Його кандидатуру підтримала Верховна Рада. За – 338 народних депутатів. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. До свого призначення Умєров майже рік був очільником Фонду державного майна України. Займався залученням інвестицій в країну та приватизацією активів російських олігархів. Під час Великої війни під його керівництвом відомство принесло рекордні 2,1 мільярди гривень. Варто відзначити, навесні 22-го року він увійшов до складу делегації перемовників України з РФ. Спочатку в Білорусі, згодом у Стамбулі. Крім того, з 14-го року Рустем Умєров був однією із ключових фігур в питаннях обміну кримських політв'язнів та військовополонених. Новим очільником антимонопольного комітету України призначили Павла Кириленка. Про це написав також народний депутат Ярослав Желізняк. За проголосували 250 парламентарів. Проти – лише 3 голоси. Варто відзначити, з літа 2019-го Кириленко керував Донецькою обласною військовою адміністрацією. Новопризначений керівник антимонопольного комітету України – підполковник юстиції. Я нагадаю, з 2008 року Павло Кириленко працював у прокуратурах Донецької області, Криму та Генеральній прокуратурі. Займав посаду військового прокурора Ужгородського гарнізону Західного регіону. Відзначив прогрес контрнаступу Збройних сил України та обіцяє підтримку на тривалу перспективу. Держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен приїхав з дводенним візитом в Україну. У Києві він вже зустрівся з міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Має відбутися зустріч також із президентом Володимиром Зеленським. Власне, як пише Reuters із посиланням на джерела у Держдепі, ймовірно, сьогодні Блінкен оголосить про новий пакет допомоги Україні на 1 мільярд доларів. Я нагадаю, в день державний секретар США відвідав Барковецьке кладовище, де вшанував загиблих захисників України. Розширюють клин біля Роботиного, аби просуватися далі. За даними військових аналітиків, українська армія бореться за прорив російських позицій біля села Вербове, майже за 10 кілометрів на схід від Роботиного. Це важливо, оскільки просування по вузькому коридору може зробити війська вразливими до контратак із флангів. Ширший отвір також дозволить українським військам залучити більше техніки і особового складу. Тим часом окупанти за кілька тижнів після деокупації Роботиного визнали його звільнення. За словами Гауляйта Рабалицько, населений пункт зовсім не потрібен, а нові позиції після їхньої втечі нібито ще кращі. Не втекли, а тактично залишили. Росіяни на Керченському мосту встановили новий проліт замість пошкодженого. Про це свідчать супутникові знімки, яке опублікувало Радіо Свобода. На кадрах за 3 вересня помітно, що прольоту на шляхопроводі немає, а вже 5 вересня його відновили. Я нагадаю, що Керченська переправа зазнала пошкоджень внаслідок атаки надводними дронами у ніч проти 17 липня. Це третя масштабна бавовна на мосту, незаконно побудованому росіянами.
Ну, власне, всі ці теми будемо обговорювати впродовж нашого етеру. Будьте з Апостроф ТВ і переходимо до розмовних студій. Будемо доєднувати першого гостя до етеру.